Питання боргів перед двірниками, сума житла суто внутрішнє – недопрацювання. Як з'ясувалося, рішення сесії не можуть виконати, бо документ посилається на інший папірець, якого в юридичній площині практично не існує. Принаймні, так заявили ті, хто працює з бюджетом. Це рішення на сьогодні, воно не підписане, не здане і номер не присвоєний. А в преамбулі рішення про бюджет стоїть ссылка на це рішення, яке готував департамент інфраструктури. Керівник останнього щодо такої нерухливості промовчав, а от його патрону, профільному заступнику, дісталося по повній програмі. І не тільки за це. Минулого тижня Іванові Бортніку оголосили догану. Згадали всі огріхи у житлово-комунальній галузі, яких припустилася сумська гілка самоврядної влади, через що заступник міського голови вийшов на прес-конференцію. У свою обідню перерву звинуватив Олександра Лисенка у підігруванні маршрутникам, ліфтовому та жеківському колапс і завалені підготовки міста до опалювального сезону. Скоріше всього, це крик. Поїзд їде в одну сторону, потім розвертається діаметрально протиположну сторону. Олександр Миколаївич мав не завжди твердий характер в своїх рішеннях. Так воно і виходить. Сьогодні житловий фонд на 0% не готовий. Не готовий сьогодні житловий фонд до прийняття тепла.